Привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будемо з вами дружити. Тема мого сьогоднішнього відео – це як організувати свій день, спланувати, як бути організованим. Хочу показати вам один з моїх спланованих днів. Отже, починаю свій день з самого ранку, як і більшості людей. Я чищу зуби, умиваюся і зачісуюсь. Сьогодні у мене по плану попрати одяг, і перед тим, як його попрати, потрібно перевірити, чи немає плям. Якщо є плями, тоді потрібно ще оприскати засобом від плям. У мене засіб Vanish. Ванішем я не оприскую одразу перед пранням, я це роблю уже з вечора. Ввечері, коли ми знімаємо одяг, який носили весь день, я одразу перевіряю наявність плям. Якщо вони є, одразу наношу Vanish. На мою думку, одразу легше перевірити весь одяг, який ми знімаємо з вечора, і нанести цей засіб, ніж пізніше сидіти і перебирати весь одяг перед пранням, передивлятись, де є плями, і починати їх обробляти засобом. Так, на мою думку, затрачається дуже багато часу, тому що не досить, що одяг потрібно поділити на білий, кольоровий, темний і так далі. Кожен по-різному пере. Ось не у всіх є можливість, наприклад, в ванні поставити декілька контейнерів для кольорових речей. Наприклад, так як в мене, ванна не дуже велика, тому доводиться поставити один контейнер і в цей один контейнер уже всі речі давати. І пізніше перед самим пранням потрібно їх перебирати на різні кольори і тоді вже завантажувати прання. Інколи одягу буває досить багато, особливо влітку, і потрібно дуже багато часу затрачати, щоб перебирати весь одяг, передивлятись і тоді ще тратити час, щоб наносити засіб цей на одяг. Для чого це робити, на мою думку, якщо це можна зробити вже з вечора, так легше, тому що ми все одно роздіваємось, знаємо, що в нас є плями, наприклад, дитини. Бачимо також, що ми десь замазались, і одразу можна нанести оцей засіб від плям і не тратити час, щоб наносити його перед самим пранням. Зараз я показую вам в тазіку, я замочила білий одяг, це переважно одяг мого чоловіка, тут є сорочки і футболки. При пранні світлих речей я люблю також додавати відбілювач, коли вони перуться, але й люблю окремо замочити білий одяг, щоб він відмок, відбілився. Ось я наливаю гарячої води, додаю туди відбілювач і замочую на деякий час. Білий колір інколи має різні відтінки, буває жовтуватим, зеленуватим, червонуватим, а буває і чисто білим. Тобто різні відтінки, це не означає, що він у мене брудний, навіть видно в тазіку, що він таких різних кольорів. Ось жовтуватий є, але в загальному це так натурально ми купували в магазині і він такий є. Щоб хтось з вас не подумав, що це настільки грязна сорочка, ні, це просто колір білий, має такий жовтуватий відтінок. Спочатку замочила білий одяг, який мені потрібно відбілити. Він буде відбілюватись, а за цей час буду прати дитячий одяг, кольоровий, темний одяг. І поки вони виперуться, вже можна буде завантажити і ось цей білий одяг разом з білим пранням. Висипала весь одяг на підлогу і перебираю їх уже на кольори, на дитячий. Звичайно, було б краще, якби було кілька корзин, щоб не потрібно було сидіти і ділити цей одяг, або, наприклад, зробити в одній корзині відділи, щоб просто в ті відділи одразу ділити одяг на кольоровий, на білий, на темний. Але вирішила я для себе, що це мені не вигідно і дуже було б незручно, тому що якщо поділити одну корзину на кілька відділів, то це буде ще гірше. Це якщо людина живе одна, тоді вона може собі поділити ось корзинку на відділи і там вкладати одяг, а коли, наприклад, кілька людей вдома, то, звичайно, це не варіант, як для мене, тому що дуже мало одягу буде поміщатись в ті відділи і потрібно буде дуже часто прати. Кожен третій чи четвертий день, а я інколи перу один раз навіть на 2 тижні. Тому мені вигідніше це все дати в один кошик і тоді вже перебрати перед самим пранням. Перше прання я вже завантажила, тут у мене є шорти одні, вони пускають колір, тому вирішила їх не завантажувати разом з іншим одягом. Навіть при низькій температурі вони пускають колір, тому декілька разів мені доведеться випрати їх вручну, і коли колір трошки змиється, можна тоді буде вже завантажувати з кольоровим одягом.
Знаю, що є різна хімія, яка ловить колір у машинці, можна її додавати, але знаєте, я якось не хочу цим ризикувати, тому що різне може бути, невідомо, чи буде діяти ця хімія. Краще вже одну річ випрати вручну, це легше, ніж пізніше думати, що робити зі всіма речима, які будуть ось такі сині від цих шортів. Після того, як я завантажила перше прання, готую нам сніданок. І сьогодні на сніданок у мене будуть бутерброди з білим соленим сиром з зеленою цибулькою. Білий сир перемішую з сіллю і зеленою цибулькою, додаю трошки сметани, щоб сир тримався кубки, тому що він розсипчастий. Хліб обсмажую в яйці з обох сторін. Викладаю на нього листя салату і уже на листя салату викладаю сир. 2 шматочки хліба між собою поєднюю і розрізаю наполовину. Так нам більше подобається і зручніше їсти. Звичайно, готую ще сніданок для Крістіанка і готую йому кашу. Каша не густа, ріденька. Хочу, щоб вранці він їв щось тепленьке і ріденьке. До каші ще буду додавати муси, які я вже не раз показувала в покупках. Після сніданку все прибираю і починаю готувати обід. І на обід сьогодні готую суп овочевий, картоплю, свині рульки з овочами і простенький салат. Свині рульки готую в мультиварці в скороварці. Не буду зупинятись на тим, як я готую, що додаю, тому що в мене сьогодні інша тема відео. В цьому відео я показую, як у мене спланований день, що я роблю, що за чим у мене планується. І зараз вам поясню, щоб ви розуміли, як у мене планується день, як у мене це все відбувається. У мене є блокнот, в який я записую всі справи, які мені потрібно зробити. Всі справи, які у мене виникають, в мене все записано в блокноті, я їх дописую одна за одною. Тобто такий один загальний список. Ввечері я сідаю, дивлюсь на ці всі справи і вже планую собі наступний день. Те, що є важливим і мені потрібно зробити в першу чергу, звичайно, я записую собі це на наступний день. Справи, які не потрібно робити одразу, вони є неважливими, можна перенести на другий, на третій день. В загальному стараюсь не писати справи, які мені потрібно зробити, наприклад, на другий, на третій день. Не планую собі цілий тиждень, не розписую всі дні. Головне мені запланувати наступний день. Коли я встигну зробити ті всі справи, які запланувала на наступний день, тоді ввечері я собі зможу запланувати наступний день. Якщо я справи деякі не встигла зробити в цей день, а вони для мене є важливими, тоді на наступний день я їх записую, що мені потрібно зробити їх в першу чергу. Порізала я моркву, нашаткувала. Спочатку нарізала ножем, тому що забула, що в мене є шатківниця від фірми Bjorner, також є в неї насадка, на якій можна нарізати ось такими кружельцями, як я хотіла, і різної грубості. Так, 4 різних видів грубості, тому вже нарізала я ось на цій грубості моркву. Ось тут. Так вона в мене нарізала. Якщо була дуже велика, я розрізала просто на половинку, тому є ось такі половинки моркви. І також нашаткувала. Дуже мені подобається ось така нашаткована дрібненька морква. Можна пізніше її підсмажувати на сковорідці з цибулькою, додавати в супи, в інші страви. Ну, в загальному мені дуже подобається нашаткована ось така морквочка. І шаткувала я її на насадці ось такими дрібненькими маленькими ножами. Є ще ось такі великі ножі, але мені більше подобається шаткувати на ось таких маленьких ножах. І тут також є 2 вибори. Можна шаткувати ось такими кубиками, так і ось такими ломтиками. Тому я шаткувала тими ломтиками. А на грубій насадці також можна ломтиками і такими кубиками, але вже буде виходити грубше. Наприклад, можу собі записати, що в четвер мені потрібно обов'язково покосити, тому що в п'ятниці в нас будуть забирати траву. Контейнер з травою в нас забирають по п'ятницях, тому обов'язково в четвер потрібно покосити. Це моя обов'язкова справа, і я її вже одразу можу занести собі в список свій. Багато дрібних і неважливих справ можна зробити в цей час, коли
він з'являється, наприклад, між головними справами. Наприклад, в мене запланована робота, і я її стараюсь зробити до 2 години дня, тому що знаю, що в 14 годині дня у нас обід. Стараюсь я зробити її до 14 години дня, плюс підготувати собі все для того, щоб почати робити уже після обіду. І після обіду, коли я переходжу до нової роботи, у мене вже все під рукою, все приготовлене, не потрібно бігати, не потрібно нічого шукати, нічого готувати. У мене вже все під рукою, і я просто починаю працювати спокійно. Особливо дуже багато справ у нас є влітку, коли потрібно постійно працювати не лише вдома, але й коло дому. Дійсно дуже багато справ, і в мене інколи таке бувало, що я просто починала декілька справ на раз, не закінчуючи їх. В кінці дня я просто падала з ніг і ще й до того була незадоволена, тому що нічого не зробила. Почала я вести такий список, такий планер для себе, так мені легше і так я більше організована. Записую там свої первинні, вторинні справи, які можна зробити в певний відрізок часу, незапланований відрізок часу. І стараюсь не розчаровувати, якщо я чогось не зробила, тому що людина не може перескочити через себе, скільки вона зможе зробити, стільки вона зробить. Одна людина може стільки зробити, одна більше, одна менше. Ось тому, як я вже казала, не перескочиш собі через голову, тому скільки ти встиг, стільки встиг, решта все переносимо на наступний день, доробляємо на наступний день. Наприклад, влітку в мене було записано те, що мені потрібно попідливати квіти на балконі, клубніку, квітник і город. І кожного дня мені потрібно було це все робити, тому що було дуже жарко і обов'язково потрібно було все попідливати. І коли падав дощ, в мене просто звільнявся цей день від підливання, тому що дощ все підлив. І в цей відрізок часу, який в мене був виділений на підливання, я змогла зробити всю решту роботу. Зробила порядок я з морквою, тому що в мене було багато моркви також. Її пошаткувала, нарізала червоний болгарський перець і поскладала в пакети зі засіпкою. Все в мене заморожується. Помила я стільницю, навела порядок. Бачили ви, що помила там підлогу, також в столовій кімнаті повитирала плінтуси, пилюку і також помила. Перейшла прибирати зараз в гостинну кімнату. Також тут уже все помила, повитирала пилюку, підлогу, в загальному так витираю зверхню, не роблю генерального прибирання. І дуже в мене заляпане віконечко, тому що крисяник постійно показує і постійно його потрібно мити. Навіть якщо в мене щось не заплановано помити, а я бачу, що воно дуже брудне, що воно просто кидається в очі, я обов'язково помию. Після того, як я приготувала обід, ми пішли з крисянком погуляти. Звичайно, у нас є прогулянки. І 2 рази я вже не стала давати до відео прогулянки. Другу прогулянку я вже дала в кінці відео. Зараз, поки він спить, я прибираю в ванній кімнаті. І в мене є така можливість помити все доместосом, тому що дитина не дихає. Ось така прекрасна можливість, тому це все промиваю доместосом. Що ще для мене було таким важливим в прибиранні, це те, що, наприклад, кожного дня можна вибрати собі якусь кімнату і поприбирати її трошки більше, ніж звичайно, ніж щоденне прибирання. Тобто зробити таке, можливо, наполовину генеральне прибирання, або й зробити генеральне прибирання. І на наступний день, наприклад, чи ще на наступний день можна вже прогенералити наступну кімнату. Так, у нас в домі завжди буде чистота, тому що будуть генералити майже кожного дня якась кімната і буде просто менше роботи. Потім, коли ми починаємо прибирати все на раз, дуже багато прибирання, кімнати, ванни, кухні, дуже багато потрібно намучитись, багато сил витратити, енергії. І в кінці дня ми просто не любимо цього прибирання, настільки ми злі, змучені, що нам просто не хочеться більше ось прибирати. А так, якщо кожного дня генералити якусь кімнату, то це буде більше задоволення приносити, тому що ми не будемо настільки втомлюватися.
Навіть не потрібно, так сказати, генералити кожного дня якусь кімнату, просто більше прибирати, більшій кількості, більше всього витирати, промивати, і не потрібно навіть буде робити генеральне прибирання. Тому що кожного разу, коли ми будемо прибирати, будемо витирати щось інше, щось нове, просто не все на раз. Переходжу прибирати спальну кімнату, і сьогодні в спальній кімнаті хочу трошки поприбирати більше, ніж зазвичай я прибираю. Поміняла постіль нашу і для Крістіанка. Також повитирала його ліжечко, шуфляду, яка знизу є під ліжечком. Повитирала також плінтуси, попилососила за його ліжечком, відсунула свій туалетний столик, також помила там. Відсунула наше ліжко від стіни і тумбочки, які стоять при ліжку. Також там попилососила і помила плінтуси. І давайте підведемо підсумки сьогоднішнього спланованого дня. Вранці я перебрала одяг, розділила його на білий, кольоровий, темний і дитячий, попрала. 4 прання у мене було сьогодні. Коли все пралось, я виконувала іншу роботу, приготувала сніданок, приготувала обід, почистила і нашаткувала моркву, також нарізала червоний болгарський перець, все це поскладала в пакети з застіпкою і положила в заморозку. Далі у нас прогулянка з Крістіанком, після того він йде спати, я прибираю всі кімнати, тобто це у мене кухня, столова кімната, гостинна кімната, ванна. Поки я прибирала всі кімнати, Крістіаник спав, і коли проснувся, уже прибирала в спальну кімнату, старалась тут прибрати якомога більше, зробити таких порядків. Не звичайне щоденне прибирання, а в більшості поприбирати, це повідсувати туалетний столик, ліжечко Крістіанка, наше ліжко, тумбочки, плінтуси помити, також постіль поміняла нашої Крістіанка. В загальному все, що я сьогодні собі запланувала зробити, я це все зробила, я собою задоволена своєю роботою. Стараюсь себе налаштувати на те, навіть якщо я не зроблю якоїсь роботи, щоб я не розчаровувалась і не опускала руки. Потрібно далі старатись, потрібно працювати над собою і пам'ятати про те, що ми звичайні люди, і стільки, скільки може зробити людина, вона не зробить більше від того, скільки вона може зробити. Звичайно, між моїми основними справами потрібно було також розвісити одяг. У мене було 4 прання. Це також багато часу займає, щоб це прозвішувати. Далі мені потрібно було дати якийсь перекус Крістіанкові, переодіти його. Завжди між основними справами або з'являються ще якісь справи, або можна зробити якісь справи, які не заплановані. Кожний день інший, кожному дня по-іншому це все вдається собі організувати, побачити вже в процесі праці, як це все виходить. І такий планер роботи я стараюсь собі зорганізувати з весни по осінь, коли є найбільша кількість роботи, коли є такий пік тієї роботи, тому що зимою роботи, звичайно, на вулиці немає, ми постійно вдома майже, і що там можна вже. А взимку мені здається, що це не потрібно вести планери роботи, тому що ми постійно знаходимося в кімнатах, ось вдома, тому що на вулиці холодно, сніг, там довго не будеш гуляти. І не думаю так, що це є якимось актуальним таким вести планер роботи зимою. Тобто зимою в мене по роботі планерів немає. Доприбирала я спальну кімнату, пішли ми на прогулянку. Було навіть досить цікаво, тому що в нас недалеко робили дорогу, і Крістіанкові дуже подобаються оці всі трактори, машини великі. Він весь час стояв, дивився, показував мені щось, говорив по-своєму. Був захоплений з таких великих машин, і більше часу ми просто провели коло цієї дороги. Також там були ще сусідні дітки, також оглядали
було їм цікаво. Ось, і після прогулянки я проходжу додому, готую знову крестянкові кашу, інколи даю йому на вечір ще молоко. Якщо йому ще подобається пити молоко, може пити молоко. Є діти, які відмовляються від молока. Також, коли я була маленькою, мама казала, що теж швидко відмовилась від молока. Приготувала я кашу, також прикриваю її харчовою плівкою, щоб вона остивала ось під харчовою плівкою. За цей час я покупала крестянка, каша вистигла, він поїв і пішов спати. Після цього я собі набираю води в ванну і буду сьогодні приймати ванну. Виключаю освітлення в ванній кімнаті, включаю лише дзеркало, ось таке легеньке освітлення, щоб воно просто мені не разило в очі, щоб я могла відпочити. Ввечері мені велике світло просто заважає. І ось це світло мені в сам раз. Можна також засвітити собі свічки, запалити, але це буду робити я трошки пізніше. Ось, і зараз вирішила трошки посидіти, поніжитись в ванні, також покупаюсь. Використовую ось таку щіточку ще в кінці робочого дня, вона така жорстка. Люблю також нею помитись. Після миття такою щіточкою покращується навіть кровообіг. Ну що ж, дякую всім, хто додивився мої відео до кінця. Дякую вам за ваш час і за вашу компанію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Мені буде дуже і дуже приємно за вашу підтримку. Бажаю вам хорошого дня і хорошого настрою. Нехай все у вас буде добре. До зустрічі в наступному відео. Па-па!